обласному центрі попрощалися з двома захисниками, котрі загинули під Бахмутом. Лісівники Хмельниччини розпочали заготівлю дров до наступного опалювального сезону. Рекомендують це робити і населенню. Чому у Хмельницькому не можуть повністю позбавитися від літератури російською? У міській ритуальній службі зібралися містяни, друзі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем Василем Гав'юком. Його теща Наталія каже, ще не знають, як повідомити про втрату його доньці. Це добра, хороша людина. Він дуже любив життя. Він кохав свою дружину Юлю. Він обожнював свою доньку Софію, яку мав 1 вересня вести в 1 клас. І наразі ми не знаємо, як їй сказати, що тата вже не прийде. Для нас це дуже така біль, що серце розривається. Останні 3 роки, зі слів Наталії, Василь Гав'юк працював у житлово-комунальному господарстві міста, де і отримав повістку. Він був мобілізований, про місяць він проходив навчання в Житомирській області, і за тиждень після навчання він загинув. Це сталося під Бахмутом. 4-го останній раз він виходив на зв'язок. 6-го він загинув. За словами Наталії, Василь мріяв жити у вільній і незалежній державі разом зі своєю сім'єю. Останнім часом він дуже приділяв увагу своїй доньці. Наче відчував. Розумієте, наче відчував. От він казав, колись він забрав її з садочка, вони йшли разом, вона зупинилася, обняла його і сказала: «Тату, я не хочу, щоб ти йшов на війну і загинув». Це дуже боляче. Колега загиблого Оксана Сидорук каже, Василь був хазяйновитим та вправним майстром. Він був дуже ввічливий, добрий, дуже розумна людина. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалися із ще одним військовослужбовцем, 38-річним Русланом Ткачуком. Дядько загиблого Юрій Стецюк говорить, із Русланом провели все дитинство у селі разом. Жили на одній вулиці. Моя бабушка його нянчила, коли його бабушка ходила на роботу. Я його нянчив. Я був трошки старший, він трошки був молодший. Я його нянчив. Він коли мене бігав з Аремем, хороший, не жорсткий. Такий він був парень. З одної сторони він був правильний. Правильний був. На війну, каже чоловік, Руслан Ткачук пішов добровольцем. Це нового року я їхав з ним з роботи. Він їхав теж електричкою в село. І він сказав, так, дав мені руку і сказав, може ми, каже, останній раз, мені через 2 дні воєнкомат, каже, може ми останній раз бачимося. Я йому кажу: Руслан, кажу, та ну що ти там це от розказуєш? Це був все-таки останній? Так, останній раз я його так і побачив. Відчим загиблого Павло Драч згадує Руслана у дитинстві. З його мамою ми зійшлися, Русланові було 1,5 року. З ним я прожив 15 років. Да, трохи вреднуватий, бо в школу вона не ходила. Я ходив постійно в школу. За словами відчима, у загиблого залишилась дружина, донька, мати та брат. Поховали обох військовослужбовців на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Житель Шепетівського району Володимир розпочав заготівлю дров. Розповідає, паливо замовив через інтернет-магазин на початку травня. Навесні, за рахунок того, що вони добре підсохли, такого зараз немає черги, ажіотажу. Період весни після закінчення опалювального сезону є найбільш сприятливим для заготівлі дров, оскільки за літо деревина добре висихає та краще горить. Про це розповідає майстер нижнього складу Хмельницького лісомисливського господарства Віталій Онищак. Найкраще для отоплення використовувати деревину з більшою щільністю, тобто це є граб, ясен, клен, дуб. Це деревина, яка має велику щільність і, тобто, має гарну теплу віддачу. Зараз на нижньому складі розпочали обробку деревини, яка не підходить для промислового використання, але годиться на дрова, розповідає оператор верстату Олег Чорний. Потрібно розколоти деревину і правильно її поскладати, що вона підсихала, щоб повітря краще проходило, ми встановлюємо їх на піддони. Так, тут нічого складного немає, просто треба правильно складати дрова, щоб вони стояли і не падали при підсиханні.
Лісівники Хмельниччини нині реалізовують дрова різані та колоті, розповідає комунікаційниця Подільського лісового офісу Ольга Ржепянська. Це впливає і на вартість. Ціни різняться від породи деревини і, звичайно ж, різняться по філіях. Ціна за один кубометр дров паливних з податком буде коштувати 1400 гривень орієнтовно. Дрова колоті будуть йти дорожче. Це вже буде за один кубометр з податком 2600 гривень. Це ціна з доставкою. За її словами, без доставки ціна буде дешевшою. Аби не потрапити на гачок до шахраїв, каже Ольга Ржепянська, дрова варто замовляти на інтернет-ресурсі «Дрова.є» або ж особисто звертатися до найближчого лісництва. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар розповідає, за минулий опалювальний сезон лісівники Хмельниччини реалізували 181 тисячу кубометрів дров для населення та соціальної сфери. Це ледь не вдвічі більше, ніж попереднього року. Ми закінчили опалювальний сезон 2022-2023 року, забезпечили 100% усіх потребуючих дровами, соціальну сферу, військових. За його словами, попит на дрова за цей період збільшився через перебої з електропостачанням внаслідок російських обстрілів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека зберігає у своїх фондах в основному навчальну та наукову літературу. Серед книг є вузькоспеціалізовані видання російською, які через відсутність аналогів не змогли вилучити та утилізувати. Це, зокрема, книги, що зберігаються у відділі мистецтв, розповідає його завідувачка Неля Томаля. В першу чергу це вузькоспеціалізована література саме з мистецтва, з декоративно-прикладного мистецтва. Це ті самі наші ужитки. Кове мистецтво, яким зараз більше зацікавлюються і популяризується вже, і популярне стає саме в українців. І вузькоспеціалізована така література музична, це методична література саме з музики, саме живопис, альбоми, які виходили колись, більша частина виходила саме в російськомовної. За її словами, Український інститут книги зараз поповнює відділ українськими книгами мистецького спрямування, але це в основному науково-популярна література, яка не використовується для навчання чи наукових досліджень. Така ж вузькоспеціалізована література російською, що не має українських аналогів, зберігається в медичному відділі. Тут її більшість, розповідає його завідувачка Ірина Козак. За її словами, книги з медицини були в свій час видані в Україні, але на той період російською мовою. Видавництва пропонують літературу на українській мові. І без сумніву наші медики би з радістю її читали. Ну, по-перше, замінити повністю весь асортимент відділу неможливо. Це потрібно десятиліття комплектування. По-друге, фінансові можливості бібліотеки обмежені, ми не все можемо купити і не все отримуємо. За минулий рік з бібліотеки вилучили 8 тисяч примірників російськомовної літератури, розповідає директорка Катерина Чабан. Перелічує, що не можуть зараз вилучити через відсутність аналогів. Це, по-перше, довідники, словники, підручники, методичні посібники. Вся вилучена література з бібліотеки списується, вона йде на здачу макулатури. За кошти, які виручені від макулатури, щорічно бібліотека купує, має можливість закупити нові книги. Але питання в тому, що вартість макулатури і вартість сучасної книги – це не порівнянні два поняття. За її словами, зараз Хмельницька обласна наукова бібліотека приймає книги в подарунок від читачів. А от на Хмельницьку обласну дитячу бібліотеку імені Тараса Шевченка вилучення російськомовної літератури істотно не вплинуло, розповідає її директорка Валентина Черноус. За її словами, ще до повномасштабного вторгнення Росії попит серед юних читачів на російську літературу знизився. Через цей фонд формували україномовний. Ми розуміємо, що Хмельницький україномовне місто, діти вже з дитячих садочків вивчають українську мову, і далі все, що йде за шкільної програми, все, що читається, це все тільки українською мовою. Валентина Черноус говорить, із фондів бібліотеки списали та утилізували 10 тисяч книг російською. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
63% від запланованих в області під ранні ярі сільськогосподарські культури площ засіяні, розповідає начальник управління агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, сівба продовжується, бо цього року аграрії на 1500 гектарів збільшили площі під ярими культурами. І вони становлять 880 тисяч гектарів. І цього, каже, цілком достатньо, щоб забезпечити продовольством не тільки Хмельницьку область. Завершили посів цукрового буряка 24 тисячі гектарів, завершили посів соняшнику 220 тисяч гектарів. На сьогодні продовжуємо посів кукурудзи і сої. Кукурудзи буде в межах 215 тисяч, сої 190. Плануємо ці культури посіяти до кінця травня і в червні засіяти гречку. Забезпечимо, будемо, дай Бог, щоб був мир, щоб до нас нічого не прилітало, нічого не робило, ніяких вирвів. Я думаю, що Хмельниччина буде з хлібом і допоможемо ще й Україні в цілому. За його словами, нічні заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі на стан посівів не вплинули. Чого не скажеш про фруктові сади, каже Олег Омелянюк. Не сказав би, що дуже впливає, але притормажує роботу аграріїв, тому що хочуть посіяти в прогрітий ґрунт, але ті культури, які були посіяні раніше, вони вже відвегетували, відцвіли, воно їм вже не шкодить. Тих, хто займається садами, особливо кісточкові, це там вишні, черешні, абрикоси, може десь там прихватити, підморозити. Це фрагмент візитівки театру вистави «Ой, не ходи Грицю, тайна вечорниці» у постановці головного режисера Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Дмитра Гусакова у молдовському місті Бельці. Вистава мала успіх у глядачів і була для них зрозумілою, каже режисер. Текст за допомогою Google-перекладача переклали на румунську, і потім цей варіант ми дали філологу, який знає румунський язик, і вона це виправила. І потім ми це розбивали на 206 окремих слайдів. І також ми зробили підстрочечний переклад. Це дуже важливий досвід для того, щоб дати можливість іноземному глядачу зрозуміти твою українську, нашу культуру. Хто з вільного племені бере слово? А це для маленького глядача постановка «Книга джунглів» за книгою Кіплінга «Мауглі». На фінальний танець і на поклон актори виходили під аплодисменти глядачів і крики «Браво! Молодці!», розповідає актриса Емма Можевітіна. А що актору треба? Щоб його полюбив глядач. Ось це ми там отримали. Хмельницькі актори записали відгуки українців, яких прихистила від війни Молдова. Вистава, ми просто в захваті. Багато років тому ми бачили на сценах України цей спектакль. Моя мама знала пісні цієї п'єси. Ми надіємося на політику. Нас підтримують такі речі, як ваша наявність у нас. Тих, хто вже не дуже молодий, ми цінуємо вашу роботу, скучаємо дуже з нашою культурою. Театр імені Михайла Старицького долучився до програми «2023 рік. Рік української культури в Республіці Молдова». Цією командою, каже директор Андрій Ковальчук. Мета – це популяризація української творчості, українського мистецтва на теренах Республіки Молдова. І друга найважливіша мета – це підтримка тимчасово переселених осіб з України. Наших українців, наших побратимів, які з різних регіонів, з Кременчуга, з Маріуполя, з Херсону, хто звідки, в Більцах і в Кишиневі долучалися безкоштовно до перегляду цих вистав. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.